Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Обшуки у керівництва міста Мукачево провели сьогодні слідчі Національного антикорупційного бюро та Служби безпеки України. Речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо Суспільному розповіла, що правоохоронці досліджували обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. Правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. За попередніми оцінками, така оборудка могла завдати державі збитків у майже 100 мільйонів гривень. Наразі у межах раніше відкритого кримінального провадження комплексні заходи з викриття корупції проводяться за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Журналіст Віталій Глагола у своєму телеграм-каналі написав, що правоохоронці проводили обшуки в міського голови Андрія Балоги, голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата Ігоря, векс-депутата Закарпатської обласної ради та власника готелю Ужгород Олексія Баранюка. Речниця СБУ цю інформацію не підтвердила. У прес-службі Мукачівської міськради від коментарів відмовилися, а Андрій Балога обмежився повідомленням у соцмережах, де зазначив, що рішення та процедури щодо земельної ділянки здійснювалися відповідно до чинного законодавства. Відтак дії міської влади законні. Суспільне водночас намагається зв'язатися з Балогою та Ланем.